Хочу відповісти на коментар, написаний під моїм останнім відео цією дівчиною. Дивіться, я не поважаю усіх клієнтів апріорі. Я не люблю людей, котрі вважають, що їм увесь світ винен. Ось і все. Просто є люди, котрі звикли перекладати свою відповідальність, свої якісь там, ну, те, що повинні зробити вони, на когось. Ну, тобто всі свої справи на когось, відповідальність. І ці люди щиро дивуються, коли їм відмовляють і не хочуть за них вирішувати їх проблеми чи обов'язки. Якщо ти викликаєш таксі, то будь ласкавий, постав точку саме там, де ти стоїш. І вкажи місце призначення саме туди, куди тобі треба. Це не важко, ну взагалі не важко. Адже із-за того, що ти так звик і тобі так зручно, водій втрачає свій час, вбиває свою машину інколи по поганих дорогах і втрачає гроші. І взагалі цю дівчину-коментаторшу дуже щось заділо, напевно, заживе, може себе побачила в цих моїх розповідях, не знаю. Ну, коротше кажучи, вона продовжила зі мною дискусію, ось скріншот. Ну, що можу сказати, якщо людина себе отак от виставляє, що дивіться, от я теж зі сфери послуг і в мене рейтинг 5, ну, тобто вона сама себе показує, дивіться, я от яка класна, да? Ну, це про щось говорить, так? Я не буду це коментувати, хай це роблять профільні спеціалісти. Коротше, всім удачного дня.